Добрий день, чистовані русини! В ефірі програма «Живий русинський язик». З вами я, Олена Копенець-Барта і отець Димитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже, всім нашим братям і сестрам русинам. 19 януара по юліанському календарю 6 януара церковь празднує Богоявлення, крещення Господнє, ось по-нашому водощі. Як пройшли праздники у нас, як пройшло освящення води на ріці Уж-Йордан, де на православній набережні в Ужгороді вже традиційно 29-й год совершається многотисячне дійство. До дання праздника Богоявлення ми вітаємося, що і Христос рождається. Така наша традиція, і радость Рождества перед нами завжди, як на моніторі. Як каже Давид у Псалмі 50-му, передо мною, як стоїть зеркало, і ми видимо Рождество Христово, після маємо праздник обрізання Господня, ну і Господній праздник Богоявлення, крещення Господнє, і по нашому водощі, коли ми освящаємо воду. Ясно, що кожен рік всі воду святять, і всі радуються. І ми в цьому році з успіхом провели наші праздники, днівні, ночні служби. І потім вже традиційно, як ви вспомнили, 29-й рік, як ми виходимо на річку Уж-Йордан і освящаємо воду. Унікально в цьому році було ще більше людей, ніж у прошлому році, бо і неділя праздник був, та й не хватило нам уже і православної набережної. Мусили люди стояти аж на площі Шандора Петефі у тих магазинах, що там їх поклали, такі новорічні. Це означає, що люди люблять і церковні праздники, і юліанський календар. Ну і ясно, що в Ужгороді переважна частина людей православні, християни, котрі держаться прадідовської нашої 1150-річної віри от святих Кирила і Мефодія. А важно другое, що ми, проводя цей праздник, а що увиділи ми себе із птічого польота, як пташка летить, тот маленький квадрокоптер передав нам всю красу, коли майже кілометрова православна набережна у тисячах людей, а самі моменти освячення води духовенством, ті моменти вхождення в воду, освящення води, купання на ріці, все це зафіксувала чудесна камера на квадрокоптері, і ми увиділи, яка наша красота із висоти такого пташинного польота. Недавно собі думаю, один письменник, знаменитий поет, писав: «Чому я не сокіл, чому не літаю?» Навірно, ми сьогодні маємо квадрокоптери і маємо можливість увидіти ту красу Господню, яка посетила нас усі праздники Рождества Христова, Нового року і Богоявлення. Тисячі людей, благодатні усмішки людей, молитви, вірність традиціям показала, що ми з Божою допомогою, старанно виконуючи свої функції як пастирів духовних, почуті в голосі народа, і люди до нас прийшли. В цьому році я особливо акцентував у проповідях, що виходимо на ріку святити воду не в серебряних сосудах, не з серебряними крестами, бо ще в совєтське время хіміки випустили чутку, навіть професора хіміки, що священники в церкві воду святять у серебряних сосудах із крестом серебряним, а серебро вбиває мікроби, і вода не портиться. От як вони обманюють народ. Правда, в бесіді з одним ужгородським професором-хіміком я йому казав, що ж ви учите студентів або пишете такі статті. Від серебро, благородний метал, от чого? Не розтворяється у воді, не ржавіє, не создає іржу, як метал другий, благородством другої. Раз він не розтворяється, яким образом він вбиває мікроб? Добре, може, має він радіацію? Тоже ні. Так чим же вбиває мікроби? А нічим.
серебряний сосуд, серебряний крест зовсім має друге призначення. Обикновенний сосуд, або желізний, емалірований, або серебряний, або золотий. Ніхто з них не вбиває мікроби, бо вода свята має своє дійство главне, освящає душі і серця людей, а побочний її ефект, підкреслюю, але побочний, що вона не портиться роками. А так значить, що не на то ми воду освящаємо, бо вона не портилася, або освящала людей вірою во Христа і Ісуса. І так ми озаглавлювали свої слова: не серебром святиме воду, не електролізом, аргіном НО3, де розділяється, а вірою во Христа Ісуса, і благодать Божія сходить на води освящення і совершається чудо освящення води. Як би її назвали пізніше хитреці, котрі зарізали воду коло екрана, або іще що, пустили чутку, що то лише вода у освяченні структурується, таке слово придумали. Вони увиділи, що вода свята має в собі яку дисципліну, якийсь порядок, то подумали, що і вони можуть також якимись методами структурувати воду, магнітними, біополем і так далі. Все це дурниця, ніякого відношення до води святої немає. Тому що, якщо б срібло вбивало мікроби, доста було б в Ужгороді на водосховищу пустити воду уже на питання людям через великий резервуар серебряний, мінімум хоча б серебром покритий, да ще б священника покликали там крестом серебряним посвятити, то б вода йшла чистенька через резервуар, без всякої там хімії, без всяких там хлорування і другого. Но це не є. Чому? Бо вода свята має інше начало і ніякого відношення до серебра немає. І наші люди, єдине, що многі з них підтвердили, все-таки серебро має місто у нашому життю. Знаєте, якое? Люди сказали, у наших людей срібні душі і серця. Да і хтось ненароком назвав і наш край срібний. Хоча по історичним даним такої назви у древності не було. Це якась новітня назва, скоріше початку ХХ віка, людьми, котрі прийшли в наш край і підкинули нам таку ідею, назву. В документальному ми не знаходимо, щоб цей край називався в древності Серебряний. Мараморський край – це мармур, но серебло. Хоча ми приймаємо, Господи, якщо ми перед Христом у серебряних душах і серцях, то іменно уже ми можемо казати, дійсно, по нашій вірі, по нашій освяченості, ми сріберні і наш край сріберний. Дякуємо вам, красно, отець Димитрій, за такі красні слова і таку добре напутствие нашим слухачам. А вам, дорогі наші слухачі, бажаємо файно держатися того, що нам казав отець Димитрій. На цьому передача «Живий русинський язик» завершена. Будьте здорові! З Богом Святим! Христос рождається! Славіте Його!